Вітаю вас знову на Захід-24, практичній конференції по просуванню на західних ринках. З нами Віктор Стецько із SEO Profi. І сьогодні привіт, Віктор. Привіт. І у тебе тема сьогодні про як зробити X3 по трафіку та X2 по FTD на фінансовому рев'ю сайті за рік. Я думаю, що можемо зразу починати. Я залюбки запишу всі питання, які будуть задавати в чаті, і задам після. І все, що можу сказати, прикольний кейс. Варто звернути на це увагу і, ну, і прикольні результати. Let's go. Дякую за презентацію. Давайте будемо починати. Коротко про мене, буквально 2 секунди. Звати мене Віктор Сецько, як вже представили. В SEO я приблизно 7 років, але тут, в принципі, я дотримуюсь думки Віктора про те, що не важливо, скільки ти років SEO, а важливо, яких результатів ти досяг. Тому що дійсно нові спеціалісти зараз дуже швидко адаптуються, досягають хороших результатів, а ті, хто 10 плюс років і більше, можуть не дуже активно розвиватись і, відповідно, поступаються молодим SEO-спеціалістам, які буквально там рік-два в SEO, але мають чудові результати. Зараз SEO Team Lead саме аутстав проєктів, тобто ми фултайм працюємо з одним чи кількома проектами, окремими командами, і відповідно кейс якраз буде про один з аутстав проектів, з яким ми зараз доволі довго вже працюємо, більше року. Результати ми взяли за останній рік часу, тобто це фінансова ніша, про що ми далі поговоримо детальніше. Коротко про проект, щоб ви детальніше розуміли, з чим ми працюємо і що саме будемо розглядати. Тобто, це стандартний рев'юшний сайт, який заробляє на депозитах, які вносять клієнти, заробляючи кошти на фінансовому ринку. Ніша тут це трейдинг афіліат вебсайт, GeoWorldwide, тобто немає обмежень по країнах. Сайт таргетується на весь світ. На момент, коли ми почали з ним працювати, на сайті було 100 мовних версій. Що означає 100 мовних версій? Тут є певний нюанс. Були, звичайно, і не дуже популярні мовні версії, там суахілі, інші, які дуже вузько і рідко використовуються, але були і просто дублі мовних версій, тобто одна і та сама мова під різні країни. Тому, відповідно, їх було 100. Сторінок було близько 120 тисяч сторінок, тобто близько 1200 сторінок на одномовну версію. І на момент, коли до нас прийшов клієнт, коли ми почали нашу співпрацю, трафік на цьому сайті був близько 1200 відвідувачів на день. В принципі, вже можна було з чимось працювати і отримувати перші результати. Наша сьогоднішня презентація, вона по факту буде поділена на 3 частини, тобто будуть 3 основні частини, де ми розглянемо саме, з чим звернувся клієнт, що ми зафіксували на момент звернення, тобто які проблеми ми побачили, як ми їх пріоритизували, тому що їх було дійсно дуже багато і одразу починати вирішувати всі змоги не було, хоча була засетаплена під це вся команда. І так як це фултайм, тобто часу було доволі багато, багато ресурсів, але все рівно потрібно було пріоритизувати те, що будемо робити першочергово, поступово і від чого отримувати результат. Друга частина нашої презентації, перепрошую, це те, що було зроблено на даному проєкті. Ну і в кінці побачимо, якого результату ми досягли. І в принципі, зараз ми намагаємось масштабувати цей результат, тому що далі продовжуємо співпрацю з цим клієнтом. Все було дуже добре. Якщо б ми не почали співпрацю після того, як сайт був песимізований після апдейту, тобто, як ми бачимо, співпраця в нас починалась у вересні 2022 року, приблизно була застаплена команда. Ми почали перші підготовчі роботи, аналіз сайту, його проблем, конкурентів і всього іншого. Але клієнт звернувся якраз після того, коли його сайт доволі суттєво просів. Після апдейтів, які були у 2022 році, останній з них був у серпні місяці, якраз після цього Helpful Content Update, клієнт до нас і звернувся, тому що трафік постійно йшов на спад. Тут ми бачимо аналогічну картину у Google Search Console, щоб ви бачили більш точні дані, могли побачити кореляцію, наскільки правдиво показує Ahrefs ці дані.
І тут ми можемо у більш довгостроковій перспективі також глянути, тобто, що загалом відбувалося з сайтом, коли клієнт звернувся до нас, відмічені основні апдейти, тобто, як клієнт їх проходив, як цей сайт ріс. І ось тут ми бачимо саме звернення до нас, це було на початку вересня, тобто, фактично, після падіння, після апдейту у серпні, як ми вже бачили і на скрінах Сохефу, і на скрінах з Google Search Console. Які основні проблеми ми виокремили, тобто їх загалом було дуже багато, ми не будемо розглядати якісь дрібні технічні проблеми і так далі, які є на всіх сайтах, які в процесі також вирішувалися, а саме основні проблеми, які були виокремлені, які вирішувалися першочергово, і саме від вирішення цих проблем ми очікували отримати найбільший результат. Тобто логіка була наступною, що ми застосовуємо правило Парето і відповідно з 20% пророблених робіт отримуємо 80% результатів. Тому були, в принципі, доволі масштабні плани з цим всім. Перше, що ми розбирались, це з індексацією сайту. Тобто сайт доволі великий, це 120 тисяч сторінок, як ми бачили на попередніх слайдах, але на момент звернення проіндексовано було лише 40%. 100 мовних версій, як я вже сказав, але більшість з них не приносили трафіку. Тобто вони не індексувались і, відповідно, трафіку з них не було. Структура сайту була доволі заплутана, доволі великий рівень вкладеності, хаотичність. Це ми далі розглянемо більш детальніше, з чим ми працювали і що ми зробили. Контент створювався, але створювався без адаптації під SEO. Тобто він списався експертами в ніші, тобто була інхаус команда, яка писала цей контент, його продукувалось доволі багато, але при цьому про SEO на той момент ще не думали. Внутрішня перелінковка на сайті також створювалась доволі хаотично, тобто ті, хто додавали контент, самі по факту і формували цю внутрішню перелінковку. Не було якихось стандартних блоків, тобто продуманої логіки, як все це має реалізовуватись. Ну і останній такий важливий момент, що лінкбілдинг-стратегія, вона була побудована виключно на EN-версію сайту, яка була лише одна з, тобто близько 1000 сторінок, але відповідно на всі інші, там на той момент 119 тисяч плюс, ніхто ніяких лінків не будував. Так сайт розвивався, він, в принципі, приносив трафік, клієнт на ньому заробляв, але коли все це почало йти на спад, клієнт зрозумів, що потрібно переглянути, виправити і, відповідно, масштабувати те, що в нього доволі непогано виходило до цього, поки Google не відправив трафік і сайт на спад. Отже, щодо мовних версій, які були основні проблеми, що ми вирішували? Тобто, основна проблема була в тому, що базово весь контент він створювався виключно на англійській мові. І саме з англійської мови відбувались переклади на всі ці мовні версії. Тобто, використовується певний функціонал, використовувалась API-шка, і через цю API-шку відбувались переклади цих мовних версій. Задум клієнта базовий був створити мовні версії під всі потрібні йому локації, які для нього були цікаві. Тому, наприклад, англійська мова, вона окремо створювалась під Канаду, під Сполучені Штати, під Австралію і під більші регіони, під інші регіони, де вона доволі поширена. Що в результаті ми отримували? Ми отримували ідентичні сторінки під різні країни, тобто так звані дублі мовних версій, тому що в Урлі ми мали там, наприклад, EN-CA і, відповідно, таку ж сторінку EN-US. Сторінки були абсолютно ідентичні. Частково різнились метатеги. Тому для Google це було складно, тобто якийсь індексував, вони хаотично канібалізувались, ранжувались, але результату з цього отримати, звичайно ж, не вдалося. Далі ми хотіли з'ясувати попит на кожній із наявних мовних версій. Для чого це потрібно? Тому що, як я озвучив попередньо, у клієнта були дуже екзотичні мовні версії, на яких, в принципі, спілкуються там інколи кілька десятків тисяч людей. І, відповідно, зрозуміти, чи актуально це для них, чи взагалі є пропозиції партнерських виплат, і де клієнти зможуть скористатись послугами, які вони оберуть на даному рев'юшнику. Тому, відповідно, було заплановано провести аналіз попиту на кожній із цих мовних версій. Ну і потрібно було зрозуміти ефективність кожної мовної версії окремо, тому що їх доволі багато, і стандартний підхід в форматі збирати там чи генерувати якусь базову семантику, аналізувати позиції було доволі складно, тому що об'єм великий, тобто в такому форматі нам би не вдалося це швидко зробити для того, щоб швидко прийняти рішення, як нам рухатись.
Що ми робили? Тобто, перш за все, були проведені склейки дублів ось цих варіацій однієї тієї самої мовної версії, але під різні локації. Тобто, склейка відбувалася з допомогою 301-го редіректу, як стандартно, але для того, щоб не формувати мільйони цих редіректів, тобто не перевантажувати наш сервер потім постійними запитами, було прийнято рішення, що ми аналізуємо і клеїмо тільки ті сторінки, які вже є в індексі, і тільки ті, де були зовнішні посилання, чи приносився трафік, тобто якщо з цих сторінок був якийсь профіт і був сенс їх клеїти. В всіх інших випадках, тобто якщо сторінка не була в індексі, на неї не було зовнішніх посилань, відповідно, вона не була нам потрібна, не була цікава. Ми ці сторінки просто видаляли, але видаляли ми фактично їх не зовсім просто. Як всі знають, віддається 410-й код сервера, відповіді сервера, для того, щоб Googlebot не настільки часто пробував звернутися на цю сторінку, тобто не стандартний там 404-й, що not found, сторінка не знайдена, а саме 410-й, що такої сторінки не існує. Так ми планували, що зекономиться наш кравлінговий бюджет, покращиться індексація і, відповідно, швидше всі ці сторінки повидаляються, Googlebot не буде пробувати стукатись на ці адреси, в яких у нас, відповідно, потреби в подальшому немає. Таким чином, ми зробили ось цей перший етап, позбавились найбільшої кількості дубльованих сторінок, мовних версій, і ось результат однієї з таких склейок, тобто це португальська мова. Португальська мова була для Португалії, для Бразилії, для інших країн, де, на думку клієнта, вони часто вживані, тобто і таким чином створювались ці дубльовані мовні версії. Коли все це склеїлось, одразу, доволі швидко, ми від цього отримали результат. Тобто, насправді, і всі ці дії вони доволі швидко і добре відпрацьовували. Чому? Тому що видалялись тисячі і десятки тисяч сторінок, які, в принципі, не приносили ніякої користі, але при цьому використовували кравлінговий бюджет, не давали індексуватись новому контенту. Ну і паралельно з цим всім, звичайно, впроваджувались інші технічні правки, які також давали результат. Щодо запиту, який у нас був попередньо, що нам потрібно швидко проаналізувати мовні версії, зрозуміти, яка з них перформить, яка не перформить, тобто з яким підходом до неї підійти, що потрібно зробити і як пріоритизувати роботу з тією чи іншою мовною версією. Для цього ми використовуємо інструмент SEO Crawl, ми, в принципі, доволі часто його використовуємо, у нас є Enterprise-версія, і доволі давно ми ним користуємося, ряд функціоналу ми, в принципі, в нашій презентації сьогодні розглянемо, тобто це не реклама продукту, а дійсно зручний якісний продукт, який ми використовуємо в своїй роботі на даному проєкті і, в принципі, на інших проєктах, з якими зараз працює компанія. Що конкретно тут можна зробити? Тобто ви можете створити теги за допомогою певних правил, того, що ви бачите в урлах, або використовуючи регулярні вирази, і таким чином ви можете швидко отримувати результати по певній типології урлів напряму з Search Console через API. В чому ще перевага, що тут дані витягуються, коли ви підключаєте за перші 16 місяців, і потім вони починають накопичуватись. Тобто, коли ви в Search Console ці дані вже втрачаєте, тут, відповідно, ви можете історично подивитись далі, ніж на 16 місяців. Можете бавитись цими тегами і, відповідно, фільтрувати собі брендовий, небрендовий трафік, всі інші варіанти, тобто доволі зручний і гнучкий функціонал. І конкретно цей функціонал дав нам можливість розділити всі мовні версії, тобто по всіх сабфолдерах, які в нас були на сайті, тому що саме через сабфолдери реалізовані ці мовні версії, і таким чином зрозуміти, яка приносить нам трафік, яка не приносить, яка показує позитивну чи негативну динаміку, і приймати рішення щодо кожної з них. Якщо відкрити мовну версію, то ви будете бачити деталізацію по кожному урлу, тобто як перформить той чи інший урл в кожній мовній версії, також можна більш глибше і детальніше аналізувати ці результати. Далі, в принципі, основне, з чим ми боролись на даному проєкті, це індексація. Це окремий блок, в якому ми розглянемо ряд моментів, тобто що ми робили, що дало результат, що не дуже дало результат, але в принципі ми отримали в кінцевому випадку те, що ми хотіли. Перший момент – це індекс API, тобто його мало хто використовує.
На постійній основі, але в принципі з кожним днем він стає все популярніше і популярніше. Люди починають його використовувати. Є доволі багато коробочних рішень, як можна його інтегрувати до сайту, і ми далі це розглянемо. HTML сайтмепа вона недооцінена в тому форматі, якщо у вас є проблеми з індексацією. Тобто, якщо проблем немає, то в принципі HTML сайтмепа вам не особливо допоможе, і це не є якийсь елемент, який обов'язково має бути присутній на вашому сайті. Або, скажімо, якщо там сайт невеликий, то в принципі це також не дуже має сенсу. В нашому форматі ми використовували всі можливі інструменти для того, щоб максимально швидко та ефективно проіндексувати всі потрібні сторінки нашого сайту. Далі також розглянемо XML сайтмепу і чому саме тут вказано, що до 1000 урлів. Внутрішню перелінковку, це також окрема біль на даному проєкті, вона буде розглянута більш детально. Ну і оптимізація серверу, яка в принципі допомогла нам проіндексувати всі потрібні сторінки на даному сайті. Чому вказано, що XML сайтмепа не більше 1000 урлів? Тому що таким чином ви фактично отримуєте повністю безкоштовний інструмент для того, щоб проіндексувати, не проіндексувати, а правильніше сказати, моніторити, контролювати 100% індексацію вашого сайту. Тобто, якщо ви додасте, наприклад, собі в Google Search Console 10, 100, 500 сайтмеп, кожна з яких буде містити до 1000 урлів, от як ми бачимо, у нас там 814, 778, 814, там насправді 814 – це максимум. Таким чином, ви будете моніторити 100% індексацію. Що мається на увазі? В кожній сайтмепі, коли ви відкриваєте індексацію, ви будете бачити, скільки сторінок проіндексовано, скільки не проіндексовано, які є проблеми. І коли ви експортуєте ці дані, консоль не віддає більше 1000 результатів при такому експорті. Тому таким чином ви завжди зможете експортувати повністю всі дані, а далі вже зможете перевірити через той самий індекс API, наприклад, щоб швидко перевірити, чи є проблема з цим урлом, там просканований, але наразі не проіндексований, знайдений, не проіндексований і так далі. Можете пінганути ці урли через індекс API, далі ми розглянемо, як це зробити, і таким чином добити 100% індексації. Тобто, моніторивши ось цей розділ сайтмепами, якщо вони у вас до 1000 урлів, ви маєте безкоштовний інструмент від Google, як це моніторити. Є і платні інструменти, тобто можна це робити через зв'язку Screaming Frog з індексом API, але знову ж таки там є ліміти на перевірку. Якщо виключно перевіряти, то 2000 урлів на день для одного представлення, тобто на великих сайтах ви будете впиратись в ліміти. Тут все це можна моніторити і виправляти. Щодо індексу API, тобто дуже багато зараз використовують саме WordPress як базовий конструктор для своїх сайтів, але девелопери без проблем реалізують такий ж функціонал на будь-якому вашому самописі чи, в принципі, на будь-якій платформі, якою ви користуєтесь, будь-якою CMS-кою. Що мається на увазі? Є такий плагін від RankMess, він називається Instant Indexing, і ви його можете підключити до будь-якого WordPress-сайту, він пропонується абсолютно безкоштовно. До нього можна законектити як індекс API від Google, так само і API від Bing, хто просувається під цю пошукову систему. І таким чином можна налаштувати автоматичний пінг всіх змін на вашому сайті. Що мається на увазі? Ви вказуєте типологію сторінок, скажімо, це пейджі, там, чи якщо це пости, якщо вони у вас постами зроблені як статті. І коли ви міняєте будь-що на цій сторінці, тобто змінили одне слово, змінили тайтл, додали кому, додали якийсь внутрішній лінк. Кожен раз, коли ви апдейте ту сторінку, відправляється запит через індекс API в Google, щоб він переіндексував ці зміни. Тут також діє стандартний ліміт 200 запитів на день. При потребі його там можна збільшувати, якщо звертатись в Google. В принципі, там на великих проєктах можна ці ліміти збільшити. Також через цей функціонал, через адмінку, ви можете, в принципі, перевіряти урли проіндексовані, не проіндексовані, пінгувати видалення з індексу і так далі. Тобто маєте, в принципі, доволі зручний інтерфейс роботи з індексом API від Google, при цьому це абсолютно безкоштовно.
Що в результаті ми отримали? Тобто ми добилися фактично 100% індексації. Тут ми бачимо близько 37 тисяч тренінгів індексі. В сетмепі ми їх бачимо зараз 35263. Чому? Тому що на даному етапі залишилось 36 мовних версій. Приблизно по 1000 урлів на одну мовну версію. Тобто зараз на сайті є близько 36 тисяч сторінок. Якщо дуже грубо підсумувати. І, в принципі, скоріш за все, що найближчим часом ця кількість сторінок ще не суттєво скоротиться. Тобто, якщо узагальнити, то ми скоротили фактично сайт втричі, при цьому трафік також виріс майже в три рази. Тобто, позбулись того, що, в принципі, було баластом, що тягнуло нас донизу і з індексацією, і з ранжуванням, і зі всім іншим. Щодо структури сайту, як ми вже згадували, вона була доволі хаотична, була велика вкладеність урлів, і перелінковка також була доволі хаотична. В чому виникає основна проблема, коли, наприклад, ви використовуєте багатомовні сайти, і багатомовність формується від одної материнської мовної версії? Ви не маєте змоги індивідуально правити кожну сторінок, тобто коли ви змінюєте якусь мовну версію, це, звичайно, там залежить від функціоналу зберігається, але коли ви перезмінюєте материнську мовну версію, тобто сторінку на англійській мові, воно перезаписує вам всі мовні версії. І також це впливає на внутрішню перелінковку, тобто якщо ви використовуєте якісь інструменти для її автоматизації, додаючи лінк на одній мовній версії, вона автоматом вам перекладає ці анкори на всі інші і додає такі ж лінки. Тобто це буде доволі хаотично, це складно масштабувати, складно перевіряти. Це також одна з проблем, з котрою ми зіткнулися на даному проєкті. Тобто будь-які зміни в англійській мові вели зміни в всіх інших мовних версіях. Це було не контрольовано і не масштабовано. Щодо внутрішньої перелінковки, які були основні проблеми, яким чином вони вирішувались? Тобто внутрішня перелінковка, як вже сказав, вона була хаотична, просто люди, які вносили контент, доволі хаотично додавали лінки, як вони це вважали за потрібне, як на їхню думку це добре по контенту. Але не було якихось стандартних блоків, які можна налаштовувати, додавати потрібні пріоритетні лінки, масштабовувати це, швидко змінювати в один клік і так далі. Тобто, по факту, це була ручна перелінковка в межах сайту на 100 тисяч сторінок плюс, що не мало перспективи розвитку і роботи з цим. Лінки створювались і частково автоматично, тобто стояли додаткові інструменти, де ви вказували якийсь певний потрібний вам ключ, вона знаходила цей ключ і додавала такі лінки з різних сторінок. Хоча ці інструменти доволі гнучкі, ви можете задати, скільки разів там ключ може максимально використовуватись на сторінці, щоб не лінкувати вам в хідінгах там, чи в наскрізних елементах меню і так далі, але все рівно це доволі складна історія, тому що задати це все на різних мовних версіях, як правильні анкори, потрібні сторінки, їхню кількість доволі складно. Це те, що також потрібно було переробляти. Ну і частина з цього додавалась вручну, що також не підлягало якимось правкам, а просто за потреби перезамінялось в базі повністю URL на потрібне, якщо ми щось змінювали. Футер даного сайту на момент звернення, в принципі, не використовувався, тобто коли конкуренти активно використовували його для наскрізних меню посилань, для різного роду дисклеймерів і всього, що актуально в даній ніші, то тут, в принципі, він був доволі мінімалістичний, на сайті він, як так, не був задіяний. Ну і однією з основних проблем, яку ми помітили, аналізуючи якраз ці карти сайту, скануючи сайт в повному обсязі, що є доволі багато сторінок, які відірвані від шаблонів, тобто лінків на них внутрішніх не було. Їх можна було знайти лише в картах сайту. Це якраз ті моменти, з котрими ми, в принципі, почали працювати. Тут є дві цитати від Джона Міллера, чому внутрішня перелінковка важлива. В принципі, йому особливо довіряти я не довіряю, нікому не рекомендую, але тут з ним погоджуюсь. Тобто, що це доволі важливий елемент, і, в принципі, він відіграв важливу роль і в індексації нашого сайту і сторінок в цілому, в ранжуванні окремих сторінок, і, в принципі, в зручності використання нашого сайту, а в кінцевій перспективі також і в конверсії. Для внутрішньої перелінковки сайту є доволі багато інструментів, тобто кожен вибирає найбільш зручні для нього. Ми, в принципі, використовували комбінацію різних інструментів, тому що сайт доволі великий, використовувалися доволі різні підходи. Базово, звичайно, ви маєте скан в Screaming Frog, з яким ви можете працювати з спредшитами, тобто
в залежності, як ви привикли, як це звично. Але є інструменти, які доволі гнучко дають можливість вам налаштувати внутрішню пальниковку, і щоб вона одразу була прив'язана до SEO-оптимізації. Один з таких інструментів, знову ж таки, не реклама, а активне використання інструменту, ще коли навіть був в беті, це Internal Linking. Тобто сайт так і називається internallinking.com від SEO-тестинг. Вони роблять доволі багато хороших інструментів, які дійсно зручні і часто добре відпрацюють. Це, звичайно, залежить від проекту, і цей один з них. Він також конектиться до Google Search Console, звідки ви отримуєте основні дані по вашому проекту. Тобто більш якісно це можна налаштувати, якщо по проекту вже є трафік, є покази, є розуміння, за якими запитами яка сторінка у вас ранжується, тоді максимально ефективно можна використати ці дані. Тобто ви задаєте для певної сторінки потрібні вам ключі, воно буде знаходити в топ-1000 пейджів, які сторінки ранжуються за цими запитами, сканувати ваші сторінки, шукати фізично цей ключ на цій сторінці і відповідно аналізувати, є там лінк, немає, і давати вам рекомендацію, щоб це зробити. Також це може робити через Google пошук, тобто не через консоль, а як колись давно робили через оператора пошуку, сайт 2. Ваш сайт потрібний ключ, таким чином додавалась перелінковка. Такий метод також може бути автоматизований через цей інструмент. Тому це був один з варіантів, який використовувався. Інший варіант – це Ahrefs, тобто який додав Internal Link Opportunities, і це також доволі зручний інструмент, який нам допомагав впроваджувати внутрішню перелінковку на даному сайті. В даних двох елементах ми говоримо виключно про перелінковку в контенті, тобто на контенті наших сторінок. Всі додаткові наскрізні блоки, тобто наскрізні меню, все інше – це реалізовувалось абсолютно іншим чином. Тут ми говоримо, як максимально ефективно перелінкувати саме контент на нашому сайті, використовуючи внутрішні лінки в контенті з потрібними нам анкорами на пріоритетні сторінки. Тому, в принципі, ці два інструменти доволі добре нам допомогли з цим. Наступна велика біль на даному проєкті – це був контент. Чому? Тому що його дуже багато. Частина з нього була дубльованим контентом. Більшість цього контенту, якщо не сказати весь, вона створювалась без наявності будь-яких пошукових запитів, тобто ніхто нічого не аналізував, не шукав, тобто просто писався контент, тому що людина орієнтується в цій ніші, розуміє, що потенційно може бути актуально, але не перевіряли з гіпотези, тобто є такі пошукові запити, немає, в принципі, буде це хтось шукати, не буде, цей контент просто створювався, тобто він створювався в доволі великих кількостях. Без жодної оптимізації і, відповідно, велика кількість цього контенту, ну, якщо він навіть і був проіндексований, вона просто не ранжувалась. Тобто був якийсь основний контент, який приносив трафік на цей проект, саме він його витягував на той момент, але було дуже багато проекту, який виступав, називаємо його так, low quality, thin content, який, в принципі, тягнув цей проект донизу. І він постійно створювався. Тобто це, в принципі, була основна проблема, з якою ми стикнулися саме по контенту. Нас цікавило швидко проаналізувати те, що є, і прийняти необхідні рішення. Тут, знову ж таки, використовувалися доволі різні підходи, різні рішення, тому що сторінок багато і є ряд моментів. Тобто перше, що використовувалося для швидкого поверхневого аналізу, це Screaming Frog і API-шка від Google Search Console. Чому так? Так, тому що, в принципі, якщо б ми використовували якісь сторонні інструменти, чи наші внутрішні, чи SEO Crawl, чи будь-які інші, які використовують дані з консолі, але без прив'язки до самого сайту, ми б мали тільки те, що мало хоч якісь покази. Якщо сторінка показів не мала, умовно, вона не проіндексована, але є в нас на сайті, ці дані ми б не отримали. Тому, скануючи повністю сайт і отримуючи ці дані частинами в межах лімітів, які віддає Google Search Console, ми просканували повністю сайт і отримали інформацію по кожній з цих сторінок. Тобто, як ви бачите, є кліки, є імпрешени, є CTR, є середня позиція, це те, що автоматично віддається з Google Search Console. Якщо тут дані відсутні, відповідно, в консолі немає даних про цю сторінку. Але також одразу перевірялася інформація через індекси на API, і де ви бачите coverage, є submitted and indexed. Тобто, ми бачимо, що всі ці сторінки, вони були засубмічені і успішно проіндексовані.
І якщо ми бачимо, що вони проіндексовані, але даних по них немає, ну тобто ця сторінка не перформить, хоча вона є в індексі. Паралельно одразу знаходились всі сторінки, які не в індексі, тобто це робилось паралельно з перевіркою sitemap в Google Search Console, і ці сторінки також відправлялись на індексацію через індексний API, через всі інші доступні нам методи, щоб максимально швидко це проіндексувати. Ну і коли ми це робили, звичайно, перед цим ми дивились, чи в принципі ця сторінка має бути в індексі. Ну, тобто, чи є сенс її індексувати, чи ми будемо її в перспективі видаляти, переписувати, що ми з нею будемо робити, редиректити, чи є сенс витрачати на це ресурс. Також доволі часта проблема, не конкретно даного проєкту, на сайтах в цілому, це канібалізація. Тобто, якщо контент пишеться без чіткого розуміння, за яким кластером він має ранжуватись, тобто під які конкретні запити він має бути оптимізований, з'являється така проблема, як канібалізація, коли різні сторінки виводяться за одним і тим самим запитом, тобто вони канібалізуються. Це не завжди проблема, тобто канібалізацію потрібно розглядати під різними кутами, інколи це навпаки окей, коли там ви маєте дві і більше сторінок там за одним запитом, вони в топі, зараз це все стає менше і менше, але, в принципі, така ситуація можлива. Тут була дійсно проблема, було доволі багато сторінок, які канібалізувались. І знову ж таки повертаємось до інструменту SEO Crawl, який має функціонал аналізу канібалізації. Тобто дані отримуються в Search Console, ви обираєте певний кейворд, і він вам показує по цьому кейворду, які сторінки у вас ранжуються. Ви маєте всі URL, маєте чітке розуміння, скільки кліків, імпрешенів, яка середня позиція для кожного з цих урлів. Таким чином можна було виявити паттерни, де в нас відбувається канібалізація, і почати з цим працювати. У нас був такий момент, що були сторінки версуси, тобто було щось одне версус інше, і була така сторінка, просто ці версуси змінені місцями. В деяких нішах роблять окремі сторінки під це, є такі запити і ранжуються окремі сторінки. В нашому форматі це були канібалізуючі сторінки, тобто ми залишили ті, які перформували, інші зредиректили, склеїли, і таким чином цю проблему ми вирішили. Це була одна з них, тобто було ще доволі багато сторінок, чисто із-за того, що одна і та сама тема описувалась в абсолютно різних статтях з різними підходами, але в перспективі все це ранжувалося за одним і тим самим кластером запитів. Насправді для визначення канібалізації є доволі багато інструментів, тобто це також може бути через спредшити чи Looker Studio з підв'язкою до Google Search консолі, тобто інструментів є доволі багато, але прям 100%, тобто визначити всі такі сторінки доволі складно, тому ми намагаємось використовувати по максимуму всі доступні інструменти, щоб це автоматизувати, а далі, відповідно, ми вже це бачимо, коли відтрекуємо ті чи інші пріоритетні для нас запити і бачимо, коли починають ранжуватися різні сторінки, починають скакати позиції, таким чином це вже допрацьовується точково. Тепер важливий момент. Зараз, в принципі, всі про це говорять. В кожній ніші це дуже по-різному. Тобто, колись було EAT, зараз стало EAT. Додали ще одне «і». І, відповідно, це важливий момент. Всі ці елементи додавати потрібно. Всі ми їх пропрацьовували і додавали. Але чому саме Bitlinks тут трошки жирнішим виділяється, ніж інші, тому що особисто я вважаю, що EAT, вони, в принципі, вираховуються Гуглом на основі певних алгоритмів, тобто на основі певних даних, і потрібно це порахувати. Тобто не завжди Google буде враховувати те, що можуть порахувати асесори і все інше, тому лінки, на мою думку, тут відіграють найбільш важливу роль. Розраховується це алгоритмічно. Всі інші елементи, звичайно, ми пропрацьовували і додавали до нас на сайт. Для кожної ніші це абсолютно по-різному, тобто не потрібно там намагатись додати всі можливі елементи. Ви виключно аналізуєте, що є у ваших конкурентів, аналізуєте також висококонкурентні ніші, і таким чином можете знайти доволі цікаві елементи, які можна додати до себе на сайт. Ось тут є приклади, що зараз всі додають, тобто ми вже всі звикли до того, що всі додають авторів статей. Дехто це робить навіть на категорійні сторінки в e-commerce сайтах,
просто для описів товарів і так далі. Тобто це, в принципі, рухається не зовсім в тому напрямку, в якому б хотілося, але всі це роблять. І, в принципі, в деяких нішах це реалізовано доволі добре. Також є коротка біографія, повна біографія цього автора, його соцмережі. Ці мережі паралельно ведуться, тобто для того, щоб вони були тематичними. Ці ж автори додаються в ваші аутріч статті, таким чином прокачуються ці автори, цитування від них і все інше. Тобто все це робиться, все це окей, все це працює. Далі кожен сайт фактично зараз має editorial policy, де вони описують, як вони працюють з тим чи іншим контентом. Якщо є якась оцінка, тобто якщо ви якийсь рев'юшник, скажімо, як Forbes Advisor на даному другому прикладі, то відповідно у вас розписано, як відбувається оцінка, за якими критеріями ви оцінюєте. Знову ж таки, editorial guidelines, так, методологія, як ви це оцінюєте, це також все окей. Тобто все це дуже індивідуально і бажано дивитись свою нішу, плюс висококонкурентні, де брати ці ідеї, як я вже раніше сказав. І останній момент, який мені, до речі, попався нещодавно при аналізі ніші з VPN-ами, тобто додається інформація, що контент написаний саме людиною, а не роботом, тобто в еру AI-ю. Також зараз багато сайтів почали це додавати. Якщо підсумувати цей блок, то всі ці елементи, включаючи добре пропрацьовану сторінку про нас, команду, всі privacy policy, всі можливі дисклеймери, тому що це фінансова ніша і так далі, попередження про всі ризики, які можуть бути і все інше, тобто все це окей, але основний акцент тут все ж таки робився на лінки, на їхню трастовість, брендовість, тобто таким чином піднімалась саме, на нашу думку, ось цей показник і ті в даній ніші, враховуючи всі ці елементи, які тут описані, і які, в принципі, в нас були вказані на попередньому слайді. Тобто About Us, команда, Contacts, User Reviews Policy, тобто як ми працюємо саме з UGC-відгуками, які залишають клієнти і так далі, всі попередження про рекламу на сайті, про заробіток на цій рекламі, про афіліатні лінки і все, в принципі, що в нас є. Тому це було пропрацьовано, але знову ж таки зауважу, що тут основний акцент ми робили саме на лінки. Тепер щодо лінків. Тобто, як ми вже з'ясували на початку, стратегія лінкбілдингу, вона була побудована саме на EN-версію сайту, що складала, ну, на момент, коли в нас було 120 тисяч сторінок, на сам початок, тобто це складало, відповідно, 10% нашого сайту. Також в нас є доволі специфічні мовні версії, і при аналізі конкурентів ми виявили, що вони ранжуються з доволі невеликою кількістю лінків, але нам були потрібні посилання з доволі екзотичних гео, де, в принципі, класичний outreach не завжди працює, не завжди можна знайти там пропозиції. Також при аналізі були знайдені PBN-и в конкурентів, ми активно використовуємо сервіс Shared Domains для мисохача, і, в принципі, на даному проєкті і на всіх інших проєктах Pillow Links чи Crowd, хто як називає, чи Manual Links. На початку мінімально ми використовували, далі, в принципі, ми від цього практично відмовились. Тобто, як такий Crowd на проєкті зараз ми не використовуємо. Ну і, звичайно, Link Checker для того, щоб відтрекувати результати, не втрачати наші лінки. Тепер давайте по кожному пункту детальніше. Що робилось, що дало результат, який дало результат, і чому, в принципі, не завжди правда те все, що ви бачите в Ahrefi, ті всі мільйони лінків, які набудували ваші конкуренти, і ви думаєте, що за найближчі там 10 років ви їх не наздоженете, або потрібні мільйонні бюджети. Тут є скринь з нашого внутрішнього інструменту, який ми, в принципі, використовуємо для аналізів, для планування нашої лінкбілдинг стратегії і для розуміння, що відбувається у конкурентів. Тут є приклади двох конкурентів, щоб просто було зрозуміло, наскільки та інформація, яку ви порохнево бачите в Ahrefi без певних фільтрів, відрізняється від того, що відбувається насправді. Перше, що ми можемо бачити, це розбивку nofollow до follow. І тут я навів для того, щоб ви просто бачили кількість цих лінків. От, скажімо, там в першого конкурента є 3250 до follow лінків. Але якщо подивитись далі, ви відповідно будете бачити на останніх ось цих кружечках, де є розовий колір, скільки спаму і трешу є цих лінків. Тобто, що мається на увазі?
що це відповідно те, що не потрібно повторювати, що скоріш за все або задісавовлене, або відповідно там, як Google обіцяє, що дісавовувати не потрібно, що він все за вас відфільтрує, і ці лінки не будуть мати ніякого негативного впливу для вас. Тобто фактично більшість цих лінків, вона спамна, тобто це треш, який не потрібно повторювати, із оцих 3 з лишніх тисяч доменів, насправді потрібно відтворити там менше тисячі, але навіть цієї менше тисячі, якщо їх розкладати також на outreach, на insertion, на low quality outreach, там manual лінки і все інше, там якісь web 2.0, то ще менше стає цього дороговартісного outreach, PBN-ів і всього іншого. Тобто, коли детально аналізувати конкурентів, то не такі великі цифри, не настільки це страшно і складно виглядає, не настільки великі потрібні бюджети. Тобто, проаналізувавши всіх конкурентів в даній тематиці, в принципі, ми побачили, що є дуже багато прогонів, які роблять на ці сайти, які, скоріш за все, ну, точно ми цього не знаємо, конкуренти дісавовлять. На основі, в принципі, цього ми і свій дісавов формували, аналізували також нішу в цілому, щоб наперед застрахуватись від цих прогонів, які можуть бути в даній тематиці. І таким чином не настільки багато лінків насправді потрібно було будувати. Проаналізувавши всю цю інформацію, і планувалась наша лінкбілдинг-стратегія. Зараз, одну секунду. Так, коли ви аналізуєте лінки, тобто важливо використовувати всі можливі джерела, де ви можете дістати ті чи інші посилання. Тому що, скажімо, там Ahrefs видає одну інформацію. Коли ви закинете там конкурентів, наприклад, в консоль від Bing, ви побачите ще трошки іншу картину, яку ви можете там не побачити в Ahrefs. Якщо будете використовувати якісь додаткові інструменти, як, скажімо, той, який ми використовуємо внутрішньо, ми зможемо побачити приховані лінки, тобто ті, які не показує Ahrefs чи інші інструменти, тобто ті ж самі там PBN, приховані редиректи чи будь-що інше. І далі по кожному з конкурентів, знову ж таки, з використанням внутрішнього інструменту, ми детально аналізували, які лінки вони будують, як часто, тобто яка динаміка, і відповідно, які типи цих лінків нам потрібно буде повторювати, з якими анкорами, тобто анкор без анкор, чи він там розбавлений, мані анкор, чи, скажімо, якийсь там general анкор, чи це do follow, no follow, чи це редиректи, там web 2.0 і все інше. І ось якщо дивитись на цей скрін, то в принципі ми бачимо, що в середньому там, ну якщо дуже узагальнити, там 60-70 аутріча на місяць, тобто це, ну, доволі великі цифри, але в принципі для конкурентних тематик це окей. Далі ми будемо бачити дуже багато low-quality аутріча відносно, певні інші типи лінків, які потрібно розбирати, аналізувати детально, щоб вони потрапили в правильні розділи. Manual лінки, як ми бачимо, в принципі практично ніхто не будує. Є ряд редиректів, трошки web 2.0, але також воно в принципі не дуже популярне тут. А далі все фактично спам і треш. Тобто, який на первинному етапі люди також враховують, дивляться на ці цифри і там хочуть будувати 100-200 лінків в місяць, що, в принципі, і не потрібно. І по бюджетах це буде не дуже економічно вигідно, якщо прорахувати, що в перспективі ви можете отримати, тобто скільки трафіку, як ви зможете його монетизувати, який буде заробіток з того чи іншого проекту. Тому якщо адекватно підійти до аналізу, використовувати всі доступні вам інструменти і розкласти лінки, тобто на типи, на їхню якість, відфільтрувати весь, ну, все сміття, то можна вийти на доволі адекватні цифри, на адекватну динаміку, і не настільки вже великі бюджети будуть потрібні на все, щоб це будувати. Стосовно того, що ми згадували, екзотичні гео і PBN, тобто чому я зараз цей момент об'єдную, тому що не всіх екзотичних гео вдається знайти якісний outreach, вдається його розмістити і так далі, тобто є певні нюанси. Тому, в принципі, тут було прийнято рішення, що для екзотичних гео ми використовували саме PBN, тобто це було простіше, ми їх будували, тобто ми на них відновлювали чи створювали новий контент, і вже в цей контент після певного відстою цих PBN ми додавали
додавали потрібні нам лінки зі статей, з головних сторінок і так далі. Тобто, дивлячись, що нам показував ось цей аналіз, тобто, ось, наприклад, є MindPage, тобто, скільки там будують і так далі. Таким чином аналізувалась кожна мовна версія окремо, конкуренти під цю мовну версію, потім це в кореляції з сайтом в цілому. І таким чином визначалось, які типи лінків нам потрібно, в якій кількості і звідки саме. Тобто, екзотичні гео були замінені PBN-ами, фактично всі MindPage ми використовували сервіс і продовжуємо використовувати Shared Domains, і для утрича наш внутрішній відділ, який, в принципі, забезпечує нас будь-якими посиланнями, які ми від них просимо, практично з всіх гео в межах розумного, звичайно, і по тих параметрах, які нам потрібні. І далі, відповідно, це лінк-чекер. Це те, що ми обов'язково використовуємо для того, щоб розуміти, перш за все, нашу динаміку, чи все те, що ми будуємо, залишається, чи ніхто нам не впихає потім додаткових лінків в наші статті, що зараз стало дуже популярне. Не можу сказати там за всі тематики, але ті, з якими ми працюємо доволі часто, це відбувається, що через кілька місяців в вашій статті з'являються посилання і ще й часто на ваших прямих конкурентів. Вебмайстри на це погоджуються. Лінк-чекер все це відстежує. Плюс ми моніторили індексацію наших посилань, тому що частина контенту для утрича тестово генерувалась з допомогою AI. Ми хотіли подивитись, як він буде індексуватись, чи будуть якісь проблеми. І якщо подивитись на шкалу, тобто там, де зелена накладається на синю, тобто це фактично 100% індексація всього розміщеного. Тому, в принципі, проблем ми не виявили, цей контент потім не вилітав з індексу, жодних проблем не було. Тобто ось тут ми бачимо, в принципі, динаміку за останній рік часу, тобто що було побудовано, ви бачите плюс-мінус приблизну кількість. Тут виключно відфільтрований аутріч, тобто це аутріч розміщення, які робили, всі інші типи тут не відображаються на даному графіку, тобто ми їх моніторимо також в лінчекері, але окремо. Тут ще було розуміння, скільки всього було набудовано, яка плюс-мінус динаміка цього, як ми це моніторимо. Таким чином ми розуміємо, що всі лінки відпрацьовують, ну, тому що вони не дешеві, їх багато. Якщо хоча б 10 лінків там за місяць, наприклад, у вас відвалиться, ну, ви можете порахувати, скільки втрачає грошей клієнт, скільки втрачаєте ви і скільки ви недоотримуєте з того, що ви вже попередньо набудували. Тобто це, в принципі, основне, що стосувалось лінків. І якщо підсумувати ось всі ці моменти, які були проговорені попередньо, які були пророблені на даному проєкті, і що ми продовжуємо робити зараз, ми, відповідно, можемо бачити результат. Тобто результат ми тут бачимо якраз з 1 жовтня 2022 року, тому що у вересні на початку ми почали роботи, але фактично, поки була застаплена команда, поки були зроблені первинні аналізи і розплановані наші роботи, то почали ми працювати, можна сказати, ближче до кінця вересня, тобто жовтня, але SEO не дає одразу результату, тому він прийшов не одразу, але зараз, в принципі, він доволі стабільний, ми адекватно проходимо всі апдейти, тобто без думки, що, в принципі, щось би мало обвалитись, і, в принципі, сайт показує доволі хорошу динаміку. Як було вказано в темі даної презентації, FTD-ів клієнта збільшилось. Наразі, ну, це підтвердити вам не можу, тут тільки повірити на слово, але якщо клієнт продовжує співпрацю і хоче її масштабувати, то, відповідно, на клієнті на сайті, перепрошую, в нього все гаразд, і, відповідно, ці результати він далі хоче змасштабувати. Так, дякую всім, дякую за увагу. Якщо будуть питання, з радістю відповім. Якщо хочете повторити результат, будь ласка, звертайтесь. Ми завжди раді. Дякую тобі за такий, як це, доповідь про кейс. Я би так не зміг вже детально розказати. Зараз вже, знаєш, типа було, стало, ось що зробили і все. Це головне, що є результат, та були там, стали тут. Так. Питання, наскільки максимально виходило підняти ліміти в індексі НАПІ?
Наскільки максимально підходило, на 2000 на день ми підняли. Це було не по даному проекту, це було по іншому проекту. Тобто, там колись, коли ви заходили в консоль, там була така кнопочка «Збільшити ліміти». Ви її кілька разів натискали, відправлявся запит в команду Google Cloud. Потім з вами сетапили мітинг. На цьому мітингу ви обговорювали. Вони пробували вам щось продати, але ви там казали, що вам достатньо просто збільшити ліміти і ви вирішите там всі свої проблеми. І, в принципі, нам тоді з 200 збільшили до 2000 на день. Але це було після двох чи трьох мітів з командою Google Cloud. А там є Increase Quote, стається, ця кнопка називається. Не впевнений, чи вона там зараз є. Можете подивитись це самі в консолі Google Cloud, а там, де оці ліміти вказані по індексам API. Тобто це фактично X10 їх збільшили тоді безкоштовно. Окей, дякую. Питання з чатику ще. Tier 2-3 лінки ставите? Так, ставимо. Ставимо, навіть 4 ставимо. Нічого. Окей. Який взагалі от по цьому кейсу, тобто, ну, все, що я побачив, ну, прикольні там тули, що і люди можуть зразу взяти заюзати там, типа, оцей SEO crawl, типа SEO тестінга там і так далі. Як взагалі, от з твоєї точки зору, от коли такий проблемний сайт, швидше всього зрозуміти, ну, які от є quick fix-и, да, типа там канібалізації, orphan page, прочі штуки. Ну, типа, от, напевно, що треба зробити? Якнайшвидше зрозуміти? Так, так, якнайшвидше. Ну, напевно, перш за все, просканувати повністю сайт скрімінфрогом, найпростіший варіант, там, чи надпікчекером, чи кому що подобається, для того, щоб зрозуміти, який реальний об'єм сайту, а потім порівняти всі ці дані з тим, що ви бачите в Google Search Console, тобто, що бачить Google і з чим насправді працює пошук. І коли ви будете бачити велику розбіжність, от якраз починати шукати, в чому ця розбіжність. Наприклад, фізично ви знаходите на сайті там 100 тисяч сторінок, а в індексі у вас 40 тисяч сторінок, а ранжується і приносить трафік там 1000 сторінок. От від цього починати аналізувати, тобто чому так, чому інші не індексуються, чи вони взагалі мають індексуватись, чи не мають, тобто чому інші не ранжуються, тобто чи проблема в контенті, там в технічці, чи можливо там в посиланнях і так далі. Перше, потрібно зрозуміти, з яким об'ємом ви маєте працювати і які у вас основні проблеми, а тоді вже заглиблюватись в кожну окремо. Дякую. Там у нас... Коли в чатику пише Роман Гушло, він колись у нас був, пише, що там, як клієнтське SEO поживає. От, що можна йому відповісти на це питання? Можна відповісти, що живає дуже добре. Норм, норм. Тобто, якщо, ну, тут просто є ще такий момент, який, в принципі, я також хотів озвучити. Тут також дуже багато залежить від клієнта. Клієнт на даному проєкті, він дуже проактивний. Він, в принципі, за будь-які зміни, ну, не будь-який клієнт вам там погодить видалити 2/3 сайту і, можливо, там частково просісти, розуміючи, що потім він виросте в перспективі і так далі. Він доволі активно впроваджує всі зміни через своїх розробників, створює будь-який потрібний контент. Ну, тобто, якщо клієнт також зацікавлений в результаті, і він буде активно ставитись, навіть проактивно до всіх ваших рекомендацій, там пропонувати щось своє. Якщо формується оця синергія на проєкті, тоді, в принципі, досягається такий результат. Ну, тобто, клієнтське SEO працює за умови, що і SEO-шник норм, і клієнт, в принципі, зацікавлений, також активно бере в цьому участь. Тоді так. Я б тут просто, знаючи клієнта, просто відповів би, що коли результат по FTD дає в 10 разів більше, ніж затрати на SEO, то все норм. Ну, значить, робота виконується good. Ми будемо завершувати, бо у нас наступний вже круглий сіл. Дуже дякую за, ну, детально пророблену, підготовлену доповідь і те, що поділився кейсом. Якщо будуть ще якісь питання, підключайся в чатик. Якщо у вас будуть якісь питання ще до Віктора, просто пишіть в чаті питання до Віктора Стецько, і він вам залюбки відповість. Віктор, ще раз дякую. Так, дякую тобі. Все, всім гарного дня. Всім пока. Так, пару хвилин, залишайтеся з нами, і у нас буде круглий стіл.